Спортивне протистояння силовиків у столиці. Нацгвардійці з Калинівки та Харкова боролися сьогодні за Кубок героїв АТО з футболу. Вже за традицією фінальний поєдинок відбувся на стадіоні «Динамо». Кому вдалося завоювати трофей, знає Богдан Вербицький. Думаю, Ягуар побіг. Схід сьогодні виграє. У фіналі Кубку героїв АТО зустрілися фаворити турніру – Калинівський Ягуар та Харківський Схід. Обидві команди представляють Національну гвардію. У першому таймі, скориставшись помилкою суперника, харків'яни відкрили рахунок. Нападник Сходу реалізував пенальті. Зраділа Екатерина. У фіналі вболіває за команду рідного брата. На схід він пішов добровольцем 2 роки тому. Кубок героїв АТО – чудова можливість провести трохи часу з братом. Я просто в Києві живу зараз, а він з Харкова, брат. Тому ми зараз тут зустрілись, і от тиждень він тут з командою, і я до нього приходжу. Ну, для мене це таке щастя. Головне не перемогу у турнірі, а участь. Переконує президент Федерації футболу учасників АТО Руслан Руденко. Головна мета чемпіонату – психологічна реабілітація військовослужбовців. На полі, звичайно, спортивна боротьба. Після свистка завжди дружні обійми і дружні відносини, які незалежно, де хто воював, на яких позиціях стояв. Чи це Служба безпеки України, чи це Національна гвардія, чи це Збройні сили України. Всі на одній стороні. Сторона – це Україна. За традицією, півфінали турніру пройшли на базі київського «Динамо» у Конча-Заспі. Фінальний поєдинок зіграли на стадіоні імені Лобановського. Всі умови для проведення матчів забезпечили безкоштовно. Вони заслужили це, вони нас захищають, тому вони повинні грати в кращих умовах. Ми їх підтримуємо, допомагаємо і будемо продовжувати підтримувати. Я в прошлому році говорив, але зараз хочу сказати, вони іноді грають професіонально, ніж наші професіональні футболісти. Фінальний свисток і рахунок на табло 1-1. Після серії пенальті «Фортуна» посміхнулася харків'янам. Всього у турнірі зіграли 24 команди з різних областей. Наступного року до чемпіонату долучаться збірні інших країн. Богдан Вербицький, Сергій Відмідь. Подробиці – телеканал «Інтер».